В Україні стартувала освітня програма, що навчає дітей початкових класів рятувати життя. Після відвідування таких уроків школярі вмітимуть розпізнати перші ознаки інсульту та вчасно викликати екстрену медичну допомогу. Адже інсульт – це та хвороба, коли для успішного лікування важить кожна хвилина. Як проходять заняття? Дивіться в сюжеті. Для мене мої супергерої – це мої рідні. Супергерої рятують світ і життя. Як самим стати супергероєм, школярам розказують на уроці, а саме про те, як рятувати близьких у разі інсульту. Навчання проходить у легкій формі. З дітьми грають, роблять вправи та дивляться мультики. Кожне відео – нове знайомство з супергероєм. Школярі дізнаються його суперсилу, а через неї вивчають симптоми інсульту, такі як порушення мовлення, оніміння кінцівок чи перекос обличчя. Місія моя важлива і важлива роль. Я ще помішав. Програма розрахована на 5 уроків. Для вчителів розробили спеціальний онлайн-підручник. Головною метою є навчити дітей швидко думати та правильно викликати екстрену медичну допомогу. Адже головна зброя проти інсульту – час. Кожен урок побудований дуже грамотно, він має свою структуру із повтореннями, із інтерактивними моментами. Тому мені достатньо всього лише зайти на сайт, викачати потрібну необхідну інформацію. Додаткових навантажень щодо підготовки в мене не викликає ця програма. Було створено міжнародною компанією. Зараз воно проводиться у понад 20 країнах світу. Тетяна Остролуцька. Новини. Правда тут.